Протест власників «Євроблях». Гаманець із грішми. Забрати собі чи віддати власнику. Що вибрала тернополянка? Вітаю, це програма «На гарячому». І я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Задля доступного розмитнення власники автівок на іноземній реєстрації зібрались на безстрокову акцію протесту. Більше 100 водіїв «Євроблях» частково перекрили рух на Підволочиському шосе. Їхні вимоги чула й наша знімальна група. З 9 ранку на Підволочиське шосе почали з'їжджатися водії на автівках іноземної реєстрації. Вони частково перекрили рух на трасі, бо хочуть, щоб президент наклав вето на закони про розмитнення. В тому законі акциз нас обурює. Тобто множиться акциз, кубатура і множиться на роки. От ці роки ми хочемо, щоб їх прибрали. Тоді все, ми все згідні оплатити, все як має бути. Там виходить, наприклад, машинка вартістю 1500, наприклад, вона виходить десь в районі 3-3,5. Ігор Гасюк – власник «Мерседеса» 2008 року випуску. Каже, їздить на автівці іноземної реєстрації – рік. Зрозумів для себе переваги саме такого авто після 4 автомобілів, які мав раніше, але на українських номерах. Тоді я собі для себе вирішив і подумав, за що ж я плачу такі кошти, реальні кошти. Ну, в мене не були прості автомобілі, ну, це вже в мене другий автомобіль на євро-номерах. Рік часу я їжджу на такому автомобілі. Аби до власників «Євроблях» дослухались чиновники, водії по всій Україні влаштували акцію. У Тернополі 120 автомобілів припаркували у шахматному порядку. Таким чином машини частково перекрили рух до аеропорту Тернополя. Їхня акція – безстрокова. Тернополянин вдруге сів на підпитку за кермо і потрапив в аварію. На вулиці Миколинецькій водій «Опеля» їхав у своїй смузі, але в якийсь момент різко повернув ліворуч. Там в цей момент їхав автомобіль «Хонда». Водій почав різко гальмувати, але зіткнення уникнути не вдалося. На щастя, ніхто не постраждав, водія «Опеля» перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Драгер показав 0,87 проміли, що практично у 5 разів перевищує норму. Також патрульні з'ясували, що 36-річний водій уже вдруге протягом року сідає на підпитку за кермо і позбавлений права керування. А що би зробили ви? 32-річна тернополянка знайшла гаманець на центральному автовокзалі міста і повернула його власнику. Жінка йшла у справах і побачила портмоне на землі. У ньому знайшла платіжку з іменем власника, тож почала його шукати самотужки. Я спитала по тих приміщеннях двох. Що вам сказали? Там такого не знаю. Там ще в талончик був, що платник Олександр пише. Я дзвонила теж, там телефон був виключений. Тоді жінка звернулася до поліції, і правоохоронці розшукали власника за водійським посвідченням, яке також було в гаманці. Знахідку ми прийняли актом добровільної видачі, тобто це в присутності понятих були перераховані кошти, також в місці цього кошелька всі речі були викладені, запаковані в спеціальний сейф-пакет, в якому знаходяться ці речі до приходу власника цього кошелька. У гаманці було 20 тисяч гривень. Знахідку віддали його власнику. Нанотехнології по-тернопільськи. У соцмережі Facebook Ігор Васильєв опублікував відео з тернопільськими комунальниками, які вигадали оригінальний спосіб бурування землі. Користувачі соцмережі жартують, що це такі тернопільські нанотехнології. А ось сам автор публікації підписав її так: «Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті». А я нагадую, що творити програму «На гарячому» можете і ви. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте його нам у соціальних мережах або на електронну пошту. Їх ви бачите на екрані. На авторів матеріалів, які увійдуть до програми, очікуватиме грошова нагорода. Тримайте завжди на поготові камеру телефона, але краще не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!